рубриці «Тест-99» представляємо вам міжнародний бестселер «Солодка Даруся». Це найвідоміший роман української письменниці Марії Матіос, переможець всеукраїнського рейтингу «Книжка року» 2004, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка 2005 року, найпопулярніша книга України 2004-2014 років, що мала найбільший вплив на свідомість українців. Роман називають трагедією, адекватною історією ХХ століття, а саму Дарусю – образом майже біблійним. У книзі йдеться про гірку долю Дарусі та її батьків на тлі історичних катаклізмів ХХ століття, миттєвих змін влади, партизанського руху, свавілля спецслужб, колективізації, Другої світової війни. Події розгортаються в глухому гірському селі Черемошне на Буковині. Історія власної родини допомогла Марії Матіос при написанні роману, адже й сама вона має гуцульське коріння і походить з Буковини. Напевно, саме тому поетика Буковини, гір, дримб, недільних служб повсюдно присутня у творчості письменниці. Роман перевидано 7 разів, загальним накладом понад 200 тисяч примірників. «Солодка Даруся» вийшла окремою книжкою в перекладі італійською, польською, російською, німецькою, литовською, хорватською та французькою мовами, на черзі англійською та сербською. Це улюблена книга екс-президента Віктора Ющенка та лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Роман Марії Матіос має 3 сценічні версії. Найпопулярніша – іде на сцені театру імені Івана Франка в Івано-Франківську. Цю виставу бачили не тільки в Україні, її бачили в Канаді і Сполучених Штатах Америки. У березні 2015 року настав момент, коли «Солодка Даруся» мала заговорити на великому кіноекрані. Саме тоді був презентований кінопроект, результатом якого має стати художній твір «Солодка Даруся». Режисером став молодий львів'янин, художнім керівником – оскароносний польський режисер Анджей Вайда. Щоб зрозуміти хоч тисячну частину силу роману Марії Матіос «Солодка Даруся», розгорніть його на 99 сторінці. Отож, з того часу широким гребнем дамби можна було не тільки йти, але навіть бігти. Але якщо стати на цьому найвищому місці і зненацька подивитися вниз на ріку, то може закрутитися в голові, кого голова не дуже здорова. А якщо дивитися просто так, задля цікавості, то внизу, попід саму воду, можна побачити такі ж прибережні кручі і каміння, як тут зверху. Діти бувало бавляться і забіжать по дамбі вниз, як дрібні сонечка після дощу по веселці. А потім плюскаються цілий день у воді. Але батьки воліють дати дітям по парі букових палець на сраку, ніж пустити їх купатися під дамбою. Кажуть, місце прокляте, то й небезпечне.